виходить так. Головам профільних комісій і членам громадської ради подумайте, які напрями роботи ми можемо брати на 5 місяців, тобто до плану роботи. Наступне засідання правління буде який там, напевно, Романович, подивись, подивись календар. Скоріше всього, в січні ми вже збиратися не будемо після цих свят. Зберемо правління на 8 лютого. Буде засідання правління. Лютого може? Так, 8 лютого. Так, ти на лютий подивишся? Ні, я на січні подивився. А чого не 22, наприклад, січня? То що буде? Правління 22-го? Ну, до чого? Після свят? Та, ну, ж бачиш, як треба робити 15-го вже начало. вилітають. Що? Давайте на лютого. 8 люта це 5. Ні, то давайте кажіть, якого лютого. Хоча, а якщо буде по генплану якийсь? Ні, це якийсь великий перевод. Давай тоді, 22 січня, так? Ну так. 22 січня. Свята відсвяткуємо, 17:00. Це нас. А це буде вівторок? Це буде правління, це вівторок. А в останній вівторок буде, якщо вдруг, не якщо вдруг, як от, а 29-го буде засідання громадської ради. Так. Я кину по електронці, так як це я розкидав. Це перше питання. Значить, я кажу, напрацювати питання, бо я подивлюсь, у нас одне не закрите питання за те, яке ми приймали в минулому плані. Залишилось про роботу громадського транспорту міста після реформування транспортної галузі. Чи ми його на січень, чи ми його на лютий. Бо вже почали їхати, бачите, там по-новому 2А2. На лютий. Значить, тоді на лютий і далі допрацюємо. Подивимося по планах роботи міськвиконкому і міської ради. Так? Є. І тепер ще одне питання кадрове. Значить, дивіться, в нас є 3 людини, які не ходять на засідання нашої громадської ради. Мойсюк Володимир Ігорович, Мокра Анжеліка Петрівна, які вже пропустили по 4. І Дузяк Рустам Валерійович, то саме, 4. Ну і є Тарасюк Андрій Валерійович, 3, які пропустив, не знаю, не дзвонив, нічого не говорив. Тому є 4 людини. Хто може щось знає про них, де вони, про Тарасюка, що чув, знає. здорові. Ну давайте, тих, хто вже по 4 пропустили 3. Прошу підтримки, виключаю, бо ж бачите, це все от кворум, а його немає. Хто за те, щоб виключити, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Прошу опустити. Масюк, Дузяк і ще хто? Мойсюк, Мокра Анжеліка і Дузяк. 3. Я вже записую. Виключено. І того в нас залишається 38 членів громадської ради. Ще трошки буде 35, так як закон це. Все. Всім дякую за роботу.